Знаменитий мультсеріал про трьох веселих і непереможних друзів-козаків відомий чи не кожному з нас. Уперше він вийшов на екрани 1967 року з-під пера режисера Володимира Дахно і художника-постановника Едуарда Кірича. Приправлений національним колоритом та гумором з перцем, мультфільм чи не одразу завоював любов глядачів. Ба більше, він і досі періодично з'являється на екранах, тобто живе цілих півсотні років. Наразі мультфільм про козаків отримав нове життя від Української студії анімаційних фільмів та його режисера Марини Медвідь під назвою «Козаки навколо світу». Його головні і давно знайомі нам герої відвідують Австралію, Індію та Америку, відкриваючи для глядачів їхню культуру. Прем'єра першої серії відбудеться вже 19 грудня цього року на День Святого Миколая.